очкарик. Серега? Серега. И что я, выгнал? Не лобай, не лобай. Не рожу газу, пиздец. Не, он там. В воде не лобай, выгнали. А где он робив? Там. На воде или на газу? На газу робив и в воде робив. А, в акве, да. И что, это везде его повыгоняли, да. Чи что? А что ж таке? П'є, наверное, дома да? Дома сиди. Не, не лобай, не лобай. Не робай? Не лобай, не лобай. А хто казав? Хто казав? Він сам. Так він ж тебе б'є, да? Його спучає багато. А, машину купив, да? Так, да, стоїть, бачиш? Біла така, да? А як Серега важка, покажи, як він важка? Як він, сліпой, да? А чого ти без маски опять ходиш? Заїбала, суки. Додіки йдемо, я убивати не хотів. Заїбали масками, да вже? Хотів убивати, там тігу убивати. Бодієш, да?